домовлялись на рахунок три? Тільки по-чесному, на три то на три. Так, стрибаємо, щоб не стукнути словами. А далі все по програмі. Фільм і відпочинок. Можна було й не нагадувати. Так, бо ми ж домовились. Один, два, три. Я вражу. Що може бути краще, ніж така насолода? І не кажи, басейн, кіно, піца. А що буде і піца? Так, це програма відпочинку. Ідеальний відпочинок. Обожнюю так час проводити. А ти, Артем? Що ви там говорите, басейн? Так! Кіно? Так! Піца? Так! І що? І нові. Це що? Частина атракціону? Тоді вони мають бути не справжніми. Але вони так схожі на справжні. Вихід один. Щоб переконатися, потрібно... Ні-ні-ні! Я туди не піду! Ми ж у басейні, потрібно подивитися. Ні-ні-ні, я туди не піду. Хоч я хлопець. Дякуємо, що нагадав. Ти хлопець, тобі йти. Так, хлопці повинні захищати дівчат. Від кого? Від них! А вони що, на вас нападають? А ти будеш чекати, доки вони на нас нападуть? Не ті сьогодні лицарі. Ой, не ті. Навіть від них не можна захистити. А якби то там була вся людина? Руки, вуха, ніс. Але ж там тільки ноги. От іди і роблись! Вони справжні! Вони живі! Вони рухались! Може, вони живуть своїм життям? Я люблю фантастику, але такого не буває. Мій тато розказував, що дивився якийсь фільм про голову професора, але ж тут же ноги! Перестаньте нас лякати, тут ніг боїмося, а ви ще про голову. Я погоджуюсь, обійдемось без голови. Мій тато теж розповідав про фільм «Вершник без голови». Не говоріть про голову! Дітки, пригощайтесь, все за мій рахунок, бо я ж вас сьогодні так налякав. Це точно, ми як побачили ті ноги. Хто б міг подумати, що то ноги інструктора? Ага, інструктора, який проводив випробування. Його чимось так стукнуло, що він впав і втратив свідомість. Ми теж ледь не втратили свідомість від того, що побачили. Свідомість? Я ледь не втратила, дармо. Але добре, що все закінчилось. Ну що, в басейн? Ну що, готові? Так! Стрибаємо на три. Один, два, три!